На зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Вас вітаємо і відразу питаємо. Командувач сухопутних військ Олександр Павлюк заявляв, що ворог залучає всі ресурси для атак під Кремінною, Бахмутом і Авдіївкою. На вашому напрямку Бахмут станом на ранок, на цей час, яка ситуація? Ситуація дуже непроста, дуже дійсно складна. Безперервні, просто безперервні штурмові дії нашого ворога, підкріплені вогневим ураженням як артилерії, ствольної РСЗО. Збільшилася кількість використання його керованих авіаційних бомб. Він їх скидає не тільки вже на населені пункти, він їх намагається скидати і на наші укріплені позиції, намагаючись влучити, поцілити, нанести нам якесь ураження. Тобто на сьогодні ситуація досить таки гаряча. А як загалом оцінюєте обстановку довкола Часового Яру, навколо якого продовжуються фортифікаційні роботи? Ця робота не припиняється в умовах постійних обстрілів? Обстановка щодо часу вже не перший день, вона досить таки складна, напружена. Дійсно, це є на сьогодні головний такий акцент для ворога в його штурмових бойових діях. Він намагається все ж таки продавити нашу оборону, щоб вийти саме на Часів Яр, які є своєрідними вже воротами, там, де Слов'янська Краматорська конгломерація. Тут ми можемо спостерігати, як він вводить в бій свої елітні підрозділи. Це підрозділ 98-ї повітряно-десантних дивізії, 11-та окрема десантна штурмова. Тут їх підтримують також піхотні підрозділи, як контрактні, так і територіальних військ. Можемо спостерігати дуже багато всяких добровольчих. Тобто досить таки значна сила, значне угрупування діє саме напрямку Часового Яру. І останнє питання. Тактичні зміни в діях ворога, так розуміємо, не спостерігаємо, бо штурми вони здійснюють постійно і великою кількістю людей, і малою. А от щодо резервів, тобто вже розуміємо, що військомати у Росії після виборів Путіна готуються набрати ті самі 300 тисяч, про які фігурує, циркулює інформація. А на зараз резерви якісь нові є у них? На зараз ми могли спостерігати, як він частину підрозділів перемістив з Авдіївки на наш напрямок. Також ми постійно спостерігаємо, що коли він зазнає втрат, особливо в живій силі, він їх поповнює за рахунок мобілізаційного того, рештків, я би так сказав, мобілізаційного ресурсу саме з проксі республік ДНР, ЛНР. Безпосередньо надходять сюди жива його сила і безпосередньо з російської території. Тобто сказати, що в людях у нього є якась нестача, тут не можна. Так само, як досить таки багато у нього техніки, хоча техніка на сьогодні у нього відновлюється набагато довше, ніж людський ресурс. Пане Олеже, дякуємо, що виходите завжди оперативно на зв'язок, лаконічно відповідаєте на наші питання, але чітко Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї АБР, був з нами на зв'язку.